У центрі Одеси внаслідок ДТП перекинувся автомобіль. За словами очевидців, аварія сталася через водія Volkswagen. Чоловік їхав по вулиці Осипова у бік базарної та нібито намагався проскочити на червоне світло. У цей час водій Toyota їхав на зелене по Великій Арнаутській і зазнав удару в бокову частину машини. Як наслідок, позашляховик перекинувся. У результаті аварії ніхто не постраждав. Винуватець ДТП свою провину визнав. Обох водіїв перевірять на наявність алкоголю у крові.